отримати водійські посвідчення без навчальних курсів в автошколі. В уряді хочуть скасувати обов'язкові лекції для майбутніх водіїв. Натомість обмежитися лише іспитами. У нововведеннях спробувала розібратись Ольга Нестерук. Замість 8 зразків документів – від 1 до 4. Чекати не 5 робочих днів, а лише 2 години. Саме так в Україні пропонують спростити процедуру оформлення водійського посвідчення. Про таке нововведення на своїй сторінці у мережі Facebook повідомив заступник міністра регіонального розвитку Лев Перцхаладзе. Досвід багатьох країн світу, зокрема Німеччини, Британії, Норвегії, Чехії та Польщі, свідчить про те, що це можна зробити і цим життя громадян буде простіше та комфортніше. Та це не все. Відвідувати теоретичні заняття в автошколі не потрібно. Невдовзі, за словами посадовців, майбутні водії зможуть навчатися вдома. У представників місцевого сервісного центру МВС власні бачення на нововведення. Більше схиляємося до того, що теорію людина може вивчити і сама, тобто вона буде вивчати. Тобто вона сідає за комп'ютер і здає. Тобто, що людина вивчала і знає, то вона їх здасть. А практичні навички ми хочемо такі, щоб вони, люди, займалися і саме з професійними інструкторами, які будуть щось їм підказувати. Якщо людина буде теорію буде проходити сама, тобто ця кількість годин вона вже зменшиться в автошколі самі і лишиться тільки кількість годин, яка вона буде практично керувати автомобілем. Натомість викладачі місцевих автошкіл такими змінами не задоволені. Наразі ж навчальна програма тут складається 140 годин, з них 100 – теоретичної підготовки, на яких майбутніх водіїв навчають правил дорожнього руху, етики та безпеки. Викладач, він досвідчений, він може пояснити, він може навести приклад, він може навести приклади з життя. Тобто, як це відбувається саме. Людина в домашніх умовах, в принципі, цього не зробить. І досить важко буде підготуватися саме так, як їй потрібно. Практикуючі водії теж з острахом ставляться до можливого нововведення. Кажуть, на дорогах і так багато дорожньо-транспортних пригод. Це не може бути добре. На дорогах буде гірше, мабуть, якщо не буде вчитися. Це погано, тому що автошколі учать знаки, учать їзду. Як він може сам навчитися? Їзду навчитися, а знаки? Переїзди. Недобре так. Треба відвідати автошколу. А щоб усе було без фальсифікації, окрім цих нововведень, посадовці пропонують запровадити відеофіксацію процесу здачі практичного екзамену. На думку фахівців, зміни в Україні зможуть запрацювати лише через 4-5 років. Для цього потрібні певні зміни до законодавства та кошти.